Українці можуть подати заяву на призначення пенсії, не виходячи з дому. У цьому відео я дам покрокову інструкцію, як швидко і просто оформити пенсію. Але перед цим натисніть на кнопку «Підписатись», щоб не тільки отримувати пенсійні виплати, а й збільшувати їх у розмірах. Тому у наступному відео буде про способи збільшення цивільної пенсії. З початком повномасштабного вторгнення в Україну за кордон виїхало 1 мільйон українців, серед яких багато людей, які досягнули пенсійного віку. Саме тому сьогодні розповім, як оформити українську пенсію, перебуваючи навіть за межами країни, та що для цього потрібно. Вам це знадобиться також, якщо ви в Україні, але незручно добратись, наприклад, до пенсійного фонду. Почнемо по порядку. Якщо вам уже 60 років та маєте необхідний стаж, у вас є можливість подати документи на оформлення пенсії онлайн. Важливо подавати заяву протягом 3 місяців після досягнення 60 років. У такому випадку пенсія буде нарахована, починаючи з наступного дня від дня народження. Якщо ж подаєте пізніше, то нарахування починається з дати звернення. Таким чином, подавши заяву пізніше, ви втрачаєте пенсію за весь період від дня виповнення 60 років і до дня звернення. Тому краще не пропустити сроки і оформити пенсію раніше. Оформлювати пенсію потрібно на офіційному сайті ПФУ. Зручніше пройти всю процедуру через ноутбук чи комп'ютер. Але ви також можете спробувати через телефон. Перед тим, як приступити до оформлення, вам потрібно підготуватись, зробити електронний підпис та скани необхідних документів. Як створити кваліфікований електронний підпис, скорочено КЕП. Якщо у вас його немає, потрібно зайти у «Приват24». З лівої сторони обрати вкладку «Бізнес» та розділ «Електронний цифровий підпис для фізичної особи». А далі заповнюєте особисті дані та отримуєте файл. Також цей підпис можна оформити у відділеннях українських банків, якщо не вдалося дистанційно. КЕП можна замінити і дієпідписом. Для цього потрібно зайти у ваш застосунок «Дія», натиснути «Меню», обрати «Дія», «Підпис» та натиснути «Активувати» та «Слідувати інструкції». Перейдемо до сканів документів. Їх ви повинні мати на своєму ноутбуці чи телефоні, через який збираєтесь оформити пенсію. Якщо ви претендуєте саме на пенсію за віком, зазвичай потрібні скани таких документів. Паспорт, ідентифікаційний код, відомості про страховий стаж. Це може бути трудова книжка, диплом про навчання, військовий квиток та інші. Далі. Довідка про заробітну плату за 60 місяців поспіль, реквізити банківського рахунку, фотографія для пенсійного посвідчення. Жінкам знадобиться свідоцтво про шлюб, якщо вони змінювали прізвище. Якщо ж претендуєте на інший вид пенсії, дивіться далі, щоб дізнатись, де знайти перелік документів. Підготувавши усі ці документи, можна починати. Крок номер 1. Вводимо в пошукову строку портал електронних послуг ПФУ та заходимо на офіційний портал Пенсійного фонду України. Крок номер 2. Обираємо розділ «Заява на призначення пенсії», ознайомлюємось з інформацією та натискаємо кнопку «Вхід». Для входу нам потрібен електронний підпис або дієпідпис, який ми оформлювали раніше. Якщо ви використовуєте електронний підпис, то в стрічці «Бажаєте увійти як?» обираєте «Фізична особа». Далі зазначаєте, де отримали електронний підпис. Завантажуйте файл з підписом, найчастіше це файл формату GQS, та вводите пароль від ключа, який створювали, коли робили цифровий підпис, та натискаєте «Увійти». Якщо ж ви використовуєте дієпідпис, то обираєте розділ, який так і називається. Аналогічно в стрічці «Бажаєте увійти як?» обираєте «Фізична особа» та натискаєте кнопку «Отримати код для входу». Заходимо в «Дію» на телефоні і у правому верхньому куті натискаємо на кнопку та скануємо QR-код. А далі слідуємо інструкції у застосунку.
Крок номер 3. Після того, як зайшли у власний кабінет в ПФУ, натискаємо на заява на призначення пенсії та обираємо вид пенсії. Пенсія за віком, за вислугою років, по інвалідності, пенсія у разі втраті годувальника. Обираємо, наприклад, пенсія за віком. Загальні дані самі підтягуються системою, тому перевіряємо, даємо згоду на передачу даних та натискаємо «Продовжити». Крок номер 4. Заповнюємо дані про місце фактичного проживання та місце реєстрації. Якщо ви зараз перебуваєте за кордоном, у строці фактичного місця можете вказати місце реєстрації. Крок номер 5. Заповнюємо дані документу, що посвідчує особу. Це може бути паспорт громадянина України або посвідка на проживання. Та заповнюємо відомості про інвалідність, якщо вона є. Крок номер 6. Надаємо свій номер телефону та адресу електронної пошти для надходження повідомлень. Крок номер 7. Обираємо спосіб, яким хочете отримувати пенсію. Це може бути через пошту або через банк. Якщо вибираєте банк, потрібно буде вписати номер рахунку або IBAN та відділення банку. Також ви можете відкрити рахунок в Ощадбанку. Крок номер 8. Далі вам необхідно заповнити анкету в залежності від відповідей. З'являється інформація, скан яких документів потрібен. Крок номер 9. Додайте усі потрібні скан-копії та слідкуйте, щоб розмір документів не був більше 1 МБ. Тиснемо «Сформувати заяву» і відправляємо заяву. Скан розгляду можна перевіряти у розділі особистого кабінету «Мої звернення». Далі залишається чекати лише результатів обробки та нарахування пенсії. Пенсійний фонд зазвичай дає свою відповідь протягом 10 днів. Щоб дізнатись, чи правильно вам нарахували пенсію, звертайтесь за нашим номером телефону, вказаним у відео. Більше можливостей підвищити пенсію на нашому каналі «Мережа права». Тисніть «Підписатись» та слідкуйте за оновленнями. Всього найкращого!